Громадянська дружина Володимира Кличка, актриса Хайден Панет'єрі, повідомила, що стала прийомною мамою сирітки слона на ім'я Малька. Про це вона написала в своєму твіттер і навіть показала відповідне свідоцтво. Екс-футболіст збірної Англії і Манчестер Юнайтед Девід Бекхем відсвяткував 42-й день народження. Іменинник провів час у колі сім'ї, а потім розповів про святковий стіл. Як розказав Девід, він смакував смажене яйце, ананас, бекон, запечені боби, горохове пюре, смажену картоплю із салатом з капусти з майонезом. Джамала і Бекір Сулейманов, новоспечене подружжя, вирушили у медовий місяць і відпочивають в Італії. Рим, Ватикан, Флоренція, мікроблоги співачки та її чоловіка рясніють фотографіями з прогулянок історичними місцями. Співачка Мадонна під час підготовки до концерту виклала знімки до і після роботи стилістів. На першому фото вона відображена в домашньому природньому вигляді, а на другому – з вечірнім мейк і красивою укладкою. Якщо з фото після все зрозуміло, то ось селфі до викликало у шанувальників велике обурення і розчарування в зірці.